Ще на Херсон атомки не було. Бо вже Херсон пережив все, що можливо. Це вже буде просто така вишенька на торті. Дуже багато товару зіпсувалося. Це треба все міняти, все робити. Робимо, що можемо, хоча б поубирати, бо, ну, самі бачите, тут стіни, ну, все, гіпсокартон, все промокше. З правої сторони буде от шкафи, це то, що від них залишилося. Везде такой хаос, і він зелененький.